Братику, братику, розкажи нам історію, будь ласка. Звичайно, братику. Історію про трьох поросят? Я дуже люблю її. І я! Ну тоді слухайте. Три порося, три порося хотіли збудувати дім. Одне порося сказало: я побудую дім із сіна. Він збрав все сіно, що міг знайти, дуже швидко побудував дім. Сіно, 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 я збудую дім із сіна. Наступна свинка придумала: я збудую свій дім із паличок. Вона назбирала палички, будувала дім свій за одну мить. Палички, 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 я збудую дім із паличок. Третя свинка подумала інакше: я збудую дім із стели. На точно це піде більше часу, але найміцніший дім буде у мене. Цегла, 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 я збудую дім із цегли. Раптом тут Бог з'явився, і поросята сховалися по своїх домах. Порося, порося, мене впусти. Ні, не пущу тебе нікуди. Тоді я, як подую, і здую твій дім. Ха-ха-ха-ха. Ні. Порося, порося, мене впусти. Порося, порося, мене впусти. Ні, я нікуди тебе не пущу. Тоді я, як подую, да і здую твій дім. Дім із цегли був дуже міцним, і він вистояв. Не хвилюйтеся, свинки мої, ми в безпеці. Поросята запалили вогонь. А-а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 
бок. Три порося, три порося, три порося.